Привіт, наші телеглядачі! Привіт! Раді вас знову бачити у нас тут в студії, а ваші теплі погляди нас зігрівають у цих осінні дні. А навіть у мене зараз такий наряд більш такий теплий, так? І в тебе, до речі, теж такий сненький, котрий, власне, дуже такий осінній такого настрою. А взагалі, Саша, розкажи, будь ласка, як ти в осінні дні, от, наприклад, як ти проводиш час? Я гуляю друзями. На вулиці? Так. І як, тобі не холодно? Ні. Я просто як тільки щойно вийду на вулицю, у мене вже мерзне ніс, і це ще, до речі, немає морозів. Я вже не знаю, коли настане сніг, зима піде, і взагалі стануть сильні морози, то, напевно, буде якось грітися. А розкажи, а як ти, до речі, от, грієшся на вулиці, наприклад, от ти граєшся з друзями, змерзла, як ти грієшся? Стрибаю. Напевно, бігаєте, стрибаєте, і це є кращим засобом, аби зігрітися. А як ти думаєш, як дорослі, наприклад, можуть себе так зігріти? Тепло одягатися. Ну, це також, так. Це я з тобою погоджуюсь також, тепло одягатися ще. Можливо, там собою каву брати, там, я не знаю, так. Або також стрибати, можливо, якось зі своїми дітьми стрибати. Ну, в будь-якому випадку мерзнути нам не доведеться, оскільки активність, там, біг, стрибки, ми знайдемо вихід, як зігрітися, так? Так. Добре. А розкажи мені, Саша, а що ти знаєш про таких тваринок, як вовків? Це хижі тварини. Бояться вони морозів, як ти думаєш? Ні. Чи холодів? А чому вони не бояться? Нічого. Можливо, вони не бояться тому, що у них там, я не знаю, тепла шерсть, тепла шкура. Так. Ну, добре. Звичайно, такі багато тварин, вони дуже такі морозостійкі, і взимку вони дуже добре себе почувають навіть при сильних морозах. Ну, вовки, вони також являються хижими тваринами, і при таких низьких температурах, коли навіть мерзнемо ми, вони досить спокійно себе почувають. А тож, давайте переглянемо нашу наступну рубрику про вовків-хижаків. Привіт, дітлахи! Виявляється, що вовк не такий вже й хижак, яким його вважають. Він цілком може обходитися жабами та комахами, або ж ягодами та грибами. Ну а коли вже і зовсім немає ніяких харчів, то він може з'їсти навіть деревні нирки, мохи та лишайники. Ось такий цікавий факт. Несподівано. Але ж факт. Ну, пока. Ну, ось такі цікаві у нас вовчики-хижаки. А, тож, ну, мерзнути вони, звичайно, не доведеться їм, тому що наші зими, вони не такі, як на те здавалося і морозні. А, тож, Саша, а розкажи, будь ласка, а які взагалі іграшки тобі подобаються, які грати? Якими іграшками? Барбі. В дитинстві в тебе, напевно, дуже багато було цих ляльок. Так, я робила їм зачіски, шила плаття. А це тобі, власне, дарували хтось Барбі, чи ти сама навіть там змушувала батьків купувати собі ці? Дарували. Дарували. Як багато в тебе було ляльок? 5. Оце 5 ляльок, і оце такий цілий гарем ляльок. Так. А ще які, можливо, ляльки були? Або іграшки? Не я. А яка твоя сама улюблена іграшка була в дитинстві? Наприклад, можливо, там плюшевий, там, я не знаю, ведмедик якийсь там, або ще там якась лялька? Зайчик. Зайчик? Так. Також, напевно, хтось подарував? Ні, батьки купили. Батьки? Ну, подарували, купили батьки. Добре. А чи знаєш ти щось про такі ляльки Барбі, якісь цікаві факти? Ні. Про Кен. Хто такий Кен взагалі? Принц. Я не знаю, звідки ці самі ляльки. Взагалі, хто їх винайшов, чому їх винайшли і чому вони такі зараз дуже популярні? Ні. Ну, тож я також дуже б хотілася дізнатися про ляльок Барбі. І вам пропоную перейти до нашої рубрики про цікаві факти. Не секрет, що на сьогоднішній день білява красуня і лялька Барбі завоювала популярність у всьому світі, ставши однією з улюблених дитячих іграшок.
Розглянемо цікаві факти про найпопулярнішу ляльку, адже більш ніж в 150 країнах світу можна придбати цю іграшку. Популярна іграшка була створена жінкою, яка народилася в Віллоус, штат Вісконсін, по імені Рут Хендлер. Рут назвала її на честь своєї дочки Барбари, скорочено Барбі. Також ляльки Кен, Стейсі, Тодд і Шеріл, що випускаються компанією Мейтел, були названі на честь інших членів сім'ї Хендлер. Наприклад, Кен доводився братом Барбари. За своєю першою професією Барбі була супермоделлю. У середньому у кожної дівчинки, що знаходиться у віці від 3 років до 11 років, лялькова колекція включає в себе близько 8 ляльок Барбі. Найдорожча лялька Барбі була продана на аукціоні в 2010 році за $300 000. Така висока вартість була через рожевий діамант розміром в 1 карат, що був на ляльці. Самою популярною Барбі з довгими до п'ят волоссям стала іграшка, яка принесла компанії прибуток в $100 000000. Всього було продано 10 мільйонів ляльок. Ну, такі у нас ляльки. А ти б, Саша, купила ляльку за $300 000000? Ні. Навіть якби вона була там вся прям з діамантів? Ні. Ну, це якось, бачиш, а є люди такі, які виготовляють ці ляльки і, власне, наживаються на такому, що продають їх за такі от прям аж такі от кошти. А ти б взагалі, от дивись, я знаю, що дуже багато дівчат зараз хочуть бути схожими, от, власне, на ляльку Барбі. Як ти взагалі ставишся до такого? Я не хочу бути схожою, тому що це іграшка. Ну, і якось вона виглядає, напевно, якось неприродно, так? Так. А є в тебе такі подруги, які так вдягаються, там, як так, ляльки Барбі, або там якось наслідують цих ляльок? Ні. Ну, це і добре. А, бо якось, ну, дійсно таки дуже зараз молодь помішана як на ляльках, вдягаються якось як ляльки. Ну, і виглядає це дуже, ну, звичайно, красиво, але це якось є, ну, можливо, трошки, ну, неприродно. Як ти думаєш, треба бути, як вдягатися? Звичайно, як... пристойно чи як лялька? Як людина. І виглядати на $300 000000. Ми можемо, як і звичайні люди, виглядати на $300 000000. Головне, що у нас всередині, так? Так. Внутрішній світ, він має бути багатшим, аніж зовнішній. Ось такі у нас філософські думки, ми вже тут зафілософствували. А тепер давай поговоримо про тваринок. Я знаю, що дуже такий тваринок зараз. Дуже багато поціновувачів продають за великі кошти. Як ти думаєш, ти продала б свого котика, я не знаю, за $500 000 там доларів? Ні. Чому? Тому що я його люблю. Ну, це дуже таки похвально. Це дуже таки, да, як можна свою рідну кровиночку продати. А, звичайно, ти хотіла б котика. Так. А за скільки б ти купила б ти б котика за $500 000000? Ні, забагато. Ну, я вважаю, що не кожен, ну, взагалі тварини не варті так дорого. Ну, нащо так зацінювати таку, взагалі встановлювати таку ціну. А, тож котика можна придбати за, навіть, я не знаю, за скільки, ну, можна собі дозволити. Тож я пропоную вам перейти до нашої наступної рубрики і дізнатися більше про нашу наступну породу котиків під назвою каліфорнійський спінглет. Хоча каліфорнійських спенглетів і називають маленькими тиграми, але по забарвленню і будовою тіла ці кішки найбільше нагадують леопарда. Володіючи дуже красивою зовнішністю, вони ще мають і прекрасний характер. Ці котики швидко прив'язуються до господаря, ласкаві і товариські. Привертаючи увагу людини, спенглети дуже майстерно вміють муркотіти і співати котячі пісні. Причому, як відзначають вже бувалі знавці породи, тваринки ніколи не бувають надокучливими. Вони добре відчувають настрій господаря, тому при небажанні його грати з ними, вони відразу ж знаходять собі заняття в стороні, наприклад, з улюбленою іграшкою. А ще спенглет зовсім не любить валятися на дивані, тому якщо ви активний і веселий чоловік, цей кіт стане кращим вашим другом. От такі вони активні наші пухнастики. А скажи, Саша, у мене така, от таке питання цікаве. Як ти ставишся до того, що твій котик, наприклад, стане дряпати там, я не знаю, твої там речі, там ліжко, диван, домашні завдання там гризти? Погано. Що ти будеш з цим котиком робити?
заспокоювати. Заспокоювати. Ну, по-перше, треба виховувати, так, котик чи змалечко. А дуже таки багато такого часу займається виховання котика, щоб він був тебе розумним, щоб в тебе він не, нічого не псував, ніякі речі. Тож у вихованні котиків це дійсно така майстерність. І нам, як нашим, як і тваринкам, треба догляд і виховання, і нам, як піклуючим там господарям, треба за ними доглядати. Ну, на сьогодні це все. Ми вам бажаємо теплих, пухнастих історій, пригод та осінніх днів і переглянути наш мультик. А вам ми, Сашою, кажемо до зустрічі. До зустрічі.